У Надвірній пройшло велике літературно-мистецьке дійство. Свято було потрійним, відзначення 25-ї річниці з часу заснування літературної студії. Бистрінь, презентації антології «Сонячні обрії слова» і вручення районної премії імені Надії Попович. Серед сотні громадських організацій Надвірнянського району, діяльність яких спрямована на духовне відродження рідного краю, продовження славних письменницьких традицій Прикарпаття, є літературна студія «Бистрінь» при редакції газети «Народна воля». 2012 рік – ювілейний для цього мистецького осередку. Бистріні виповнилося 25 літ. До свого срібного ювілею літстудійці наблизилися із великим спільним досягненням – антологією «Сонячні обрії слова». Власне, ця подія, а також 25-й день народження, зібрав у залі клубу «Нафтовик» численну родину літераторів та шанувальників українського слова, представників влади і небайдужих краян. Кажуть, як називеш корабель, так він попливе. Назвавши вдаху свого часу літературне об'єднання «Бистрінь», воно сьогодні пливе впевнено по творчому всесвіті, літературному всесвіті. Коли його очолює така високоповажна, високодуховна людина, як Нестор Іванович, я вірю і бажаю літературне об'єднання в Бистрінь високого творчого довголіття. Успіхів вам! Натхнення і всього найкращого. За активну літературну діяльність вагомий особистий внесок у збереження національної мовної скарбниці від обласної державної адміністрації і обласної ради почесними грамотами нагороджені Марта Кушнерчук, директор Центральної бібліотечної системи, Галина Ільків, завідувач міської юнацької бібліотеки, письменники Нестор Чир, Михайло Михальчук, Богдана Ковалюк, Оксана Андрухович, Степан Тесуляк, Марія Стефурак, Іванна Цимбалюк. Творчість бистрінці вийшла далеко за межі Івано-Франківщини. Літературна студія стала гордістю нашого краю. Сьогодні я можу сказати, що для творчих особистостей, для творчих людей в творчому середовищі літстудія «Бистрінь» стала нашою візитівкою нашого Надвірнянського району. Про неї вже знають, про наших талановитих людей знають за межами Надвірнянського району саме завдяки нашій літстудії. Не можу не подякувати і від щирого серця, від імені влади, Нестору Івановичу Чиру. Адже те, що ми святкуємо сьогодні, те, що ми маємо ці досягнення, багато в чому саме його. Районна державна адміністрація і районна рада, відділ культури і туризму РДА нагородили грамотами і подяками когорту кращих письменників краю. У рамках святкування також відбулось вручення районної премії імені Надії Попович. У 2012 році лауреатом у номінації «Література» став Василь Левицький, науковий працівник музею Марійки Підгірянки села Білі Ослави, упорядник книг цієї славної землячки-поетеси. У номінації «Образотворче і народне мистецтво» лауреатом стала Сніжана Нікольська, студентка другого курсу Івано-Франківського інституту мистецтв, учасниця міжнародних конкурсів художників. За 25 років своєї життєдіяльності Надвірнянська літстудія «Бистрінь» проявила себе багатожанровою творчою школою, яка дбає про найдорожчі цінності нації – мову, літературу, культуру. Многоє вам літа, усім бистрінцям, бо знаєте, люди добрі, які Ківалови, які Колісніченки, коли є Бистрінь. Хто може це подолати? Та ніхто і ніколи, бо це слово зроджується, бо це слово має крила, бо це слово співане, бо це слово живе, бо це слово бистре, активне, це слово як караючий меч для всіх тих, хто хотів би нас, українців, десь на якісь задвірки історії загнати. Чверть віку тому почалася дорога. Пройшла ера, але вона не завершується, бо Нестор Іванович ще веде і буде вести вас до 50-ліття і до 100-ліття. Дай Господи, аби так було. У творчому доробку літстудії понад 40 поетичних і прозових книжок. Натхненником Бистрінні і її незмінним керівником залишається шанована людина Надвірнянщини Нестор Чир. Мені вдалося зробити не тільки тому, що це я, що це моя заслуга. Це заслуга усіх наших літстудійців, які прийшли через нашу родину літературну, і якщо їх рахувати, бо не як пташок, не як ластівок я їх рахував, але так десь, якщо подумки згадати, то, очевидно, і до сотні набереться. Хтось пішов на свої хліби, хтось поїхав по інших, але є по інших шляхах, але є й такі, ким ми гордимося.
Адже один із молодих колишніх наших дійсподійців Руслан Фалько сьогодні консул в Італії. Є студійців наших, які стали кандидатами наук з наших дійсподійців. Є такі, які стали членами Національної спілки письменників України, і які, яких знають і читають в Україні. Це заради усіх них, заради моїх друзів, заради моїх милих, дорогих пестринців, я й живу на цьому світі. У цей день звучало багато подяк. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих літстудійців, хто відійшов до вічності, але залишив свій слід в історії літератури рідного краю. Ювілейне свято Бестріні було прикрашене українським словом, піснею, музикою. До нього долучилися музична школа, бібліотеки, районний будинок культури, телерадіокомпанія «Надвірна», тріо «Ягілочка», солісти Ганна Макось, Ольга Молодій, Іванна Левицька, Ганна Попович, Галина Баранкевич, Ірина Лончина. До співочого гурту доєдналися і літстудійці. На завершення дійства пролунав гімн Бестріні. Бурхливий день, джерела сні.